Шановні колеги, з першого дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації однією з головних цілей нашого ворога було знищення органів управління державою, знищення наших інституцій та можливостей захищати нашу державу. Через два місяці ми всі бачимо, що початкові плани ворога повністю провалились, система управління країною збережена, і центральна, і місцева влада працюють як одне єдине ціле, і такими єдиними ми не були ніколи до цього. Багато представників місцевої влади показали себе справжніми лідерами в організації оборони своїх громад, інші – гостинними і вправними господарями, приймаючи мільйони переселенців і забезпечивши надійний тил для нашої держави. Уряд допомагав, допомагає і буде допомагати всім нашим громадам по всій країні. Ми вже виділили 1,4 мільярда гривень на відновлення критичної інфраструктури в 5 областях. Відновлюємо, розчищуємо сотні кілометрів доріг. Щодня повертаємо світло для десятків тисяч споживачів. Розміновуємо території. Вже знешкоджено понад 85 тисяч вибухонебезпечних предметів. У дії створені нові можливості, як то реєстрація внутрішньо переміщених осіб, заявки про пошкодження майна, яких надійшло вже понад 100 тисяч заяв. Виплачуємо допомогу нашим внутрішнім переселенцям, платимо компенсацію за комунальні послуги тим, хто тих людей прихистив. У прифронтових містах роздаємо сотні тисяч продуктових та санітарно-гігієнічних наборів, допомагаємо з релокацією сотням українських виробничих підприємств, які вже почали свою роботу в тилу. Але це лише початок нашої роботи і невелика її частина. За дорученням президента України ми готуємо план відновлення України. Ми хочемо не просто відбудувати, хочемо і будемо робити кращим і сучасним все те, що зруйнували російські варвари. Це також означає, що після війни відбудеться серйозна трансформація української економіки. Ми маємо разом з вами побудувати нову Україну, сильну та європейську. Колеги, я вдячний вам за роботу, яку ви робите щодня, вдячний за нашу з вами ефективну взаємодію, діалог, підтримку, взаємопідтримку. Ми всі віримо, впевнені в перемозі. Для кожного це дуже важливо, і для цього кожен на своєму місці робить усе, що тільки можливо.